9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Криворонко, вітаю. Двох українських військових поранено на сході країни. Один боєць у стані середньої тяжкості, інший у задовільному, повідомили у штабі. За добу противник здійснив 5 обстрілів. Поблизу Мар'їнки ворог скинув з безпілотника вибухівку. На інших ділянках цілив з гранатометів та стрілецької зброї. Наш кореспондент Ігор Левенок поспілкувався з оборонцями українських рубежів. Його репортаж далі. Це буде просто пушечне м'ясо для їх. А там уже хай себе в Росії думають їхні батьки, матері, як туди поїде груз 10. А поїде дуже багато. Ці слова українського десантника адресовані усім, хто хоче воювати з українцями. За роки війни на Донбасі хлопці добре навчилися бити ворога. Кажуть, супротивника не можна недооцінювати, але певні, не такий він страшний, як його малюють. У нас теж дуже велика армія, добре підготовлена, багато резерву. Так що для нас це не проблема їх зупинити. Це був 2014 рік, я закінчував школу, у мене був випуск, і я бачив по телевізору те, що показують, що у нас робиться на нашій країні, що робиться на Донбасі, Луганську. І мені було дуже обідно, що це у нас типу, так і сталося, я навіть не міг подумати. І зразу собі сказав, що як закінчу школу, зразу піду, не піду вчитися, піду оборонити нашу країну, нашу державу, наших людей. Молоді, вмотивовані хлопці, та в кожного за плечима не одна ротація на фронті. Нині десантники утримують ділянку фронту під Горлівкою, селище Зайцеве. Останнім часом ворог тут зачаївся, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Крайній раз, як був обстріл, то було видно, вечором, як вони стріляли по своїм позиціям, а потім відстрілювалися по нашим. Будто імітує, що ми там по нього ведемо. Армійці кажуть, ворог регулярно влаштовує провокації, вдається до таких ганебних методів, обстрілює власні ж позиції, аби потім пропагандисти розповідали, що це українська армія не дотримується режиму тиші. Їхня преса заїхала, знімали, вони і спеціально вночі стріляли трисерами самі по собі. Лінія фронту пролягає по вулицям Зайцевого. Скрізь можна побачити понівечені та зруйновані оселі. Звуки боїв та канонада стали звичними для місцевих мешканців, а їх тут і досі проживає близько сотні. Ну, та ще спокійніше. Ну, от сьогодні от я тут ковбаюся. 20 вистрілів. Це що? Ну, не до нас. Ну, от. Це тишина та, яку соблюдають. Такі фронтові реалії. Під звуки канонади люди займаються звичними справами. А на єдиному у селі дитячому майданчику бавиться малеча, яка вже не звертає уваги на обстріли. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Росія за два дні посилила військову присутність біля українського кордону, а також на території Білорусі. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. За його даними, РФ зосередила біля України піхотні та бронетанкові підрозділи, артилерію, повітряні і протиракетні системи, ударну авіацію та десантні кораблі у Чорному морі. У Пентагоні знову нагадали Кремлю про наслідки у разі нової агресії проти України. Ми і далі обмінюємося даними розвідки з нашими союзниками та партнерами, включно з Україною. Я не називатиму дати російського вторгнення в Україну. Це було б нерозумно з мого боку. Ми й далі вважаємо, що Путін не ухвалив остаточного рішення. Якщо ж повторне вторгнення відбудеться, відповідь Сполучених Штатів буде швидкою та серйозними економічними наслідками для Росії. Канада надасть Україні летальне озброєння та кредит на майже 400 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. За його словами, зброї буде на 6 мільйонів. Зокрема, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, карабіни та набої. Нагадаю, раніше з Канади доправили засоби захисту для військовиків, а також розвідувальне обладнання. В Отаві наголосили, надання зброї – це винятково засіб стримування Росії. Ми не шукаємо конфронтації з Росією, але ситуація змінюється дуже швидко, і ми маємо ухвалювати оперативні рішення. Хочу запевнити, Канада і надалі підтримуватиме Україну у її прагненнях до незалежності та суверенітету, і у її шляху до самозахисту. Сьогодні до Києва завітає міністр закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо, а за два дні з візитом до України прибуде очільниця МЗС Великої Британії Ліз Трас. Тоді ж Київ відвідає маршалок польського сейму Томаш Гроцький. Сторони обговорять ескалацію ситуації вздовж українських кордонів і шляхи стримування російської агресії.
Готуються до весняних робіт і пильно стежать за ситуацією на кордоні. Так, нині живуть українці на білоруському рубежі. З мешканцями прикордонних районів спілкувалися наші кореспонденти. До військових маневрів у Білорусі люди у прикордонних селах звикли. Гукотіло там і торік на початку осені. Брязкають зброєю й нині. Живемо так, як і жили. Нічого нового. Кордон закритий. Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно. Паніки через тривожні заяви в городищі, де співтисячі жителів немає. Село живе своїми клопотами. Люди готуються до весняно-польових робіт. Раніше Лукашенко казав, я на Україну на комбайнах буду їхати, а зараз угрожає на танках. У тому, що батька піде війною, селяни сумніваються. Проте про всяк випадок поглядають у бік кордону, чи надійно він охороняється. За добу проходимо приблизно до 10-12 кілометрів. Дивимося, спостерігаємо за ділянкою кордону, способом моніторимо кордон. На рубежі все у штатному режимі. Кордон уздовж стіни з колючого дроту постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди. Не спостерігається ні військової техніки, ні посилених нарядів якихось. Чисельність нарядів та сама по суміжній стороні. На те, що не можуть розглядіти із землі, дивляться з неба. Нікого не видно, ні диверсантів, ні військової техніки. Та попри це, прикордонники у повній бойовій готовності залучили додаткові наряди. Якщо буде якась зовнішня агресія, то основне завдання прикордонників – це стримати цю агресію, стримати будь-які провокаційні дії, можливо, ворога до підтягнення основних сил армії. Рівненщина має понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно це ліси й болота. Єдина міжнародна траса веде до пункту пропуску Городище. Він уже майже 2 роки як зачинений через карантин. Проте до нього нині посилена увага. Звідси до білоруського Лунінця якихось 30 кілометрів. І саме там раніше фіксували концентрацію військової техніки. Ми розуміємо, що якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей техніки по лісисто-болотістій місцевості не сильно пройдуть, тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Та попри те, що прикордонники в повній готовності, селяни кажуть, якщо ворог все ж наважиться перетнути межу, місцеві обіцяють їм влаштувати зустріч. Нехай дають зброю, давимо стояти. Ну і що? А що ж робить? Іначе нас, ми не нападаємо і не чіпаємо їх, і не лякаємо. Ми ніщо не говоримо. Не лізьте до нас. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Держдеп США радить американцям не їздити до Білорусі, а тим, хто вже там, негайно виїхати. У відомстві пояснюється напруженою ситуацією у регіоні через нарощування російських військ на білоруській території поблизу українського кордону, а також небезпекою, яку становить режим Олександра Лукашенка через, цитую, «довільне застосування законів та ризик затримання». Британський прем'єр терміново повернувся до Лондона через загрозу вторгнення в Україну. А міністр оборони країни скасував через це відпустку. У Сполученому Королівстві кажуть, це час для деескалації ще є, але загроза нападу висока. З подробицями Світлана Чернецька із британської столиці. Усі плани шкереберть. Британський прем'єр терміново повернувся на Даунінг-стріт 10. Через звістки з українського кордону Борису Джонсону довелося перервати візит до графства Камбрія. У Лондоні на нього вже чекав оновлений звіт розвідки щодо можливого нападу на Україну. Прем'єр проведе екстрене засідання Комітету з надзвичайних ситуацій «Кобра». На порядку денному єдине питання – відповідь Британії на кризу в Україні. Ми мусимо усвідомити, що це дуже-дуже небезпечна, складна ситуація. Ми на краю прірви. Але все ще є час для президента Путіна зробити крок назад. Ми закликаємо всіх долучитися до діалогу, а росіян уникнути того, що, на мою думку, всі, принаймні всі у Великій Британії, вважають катастрофічною помилкою для Росії. Протягом цього тижня Борис Джонсон збирається поїхати до країн Північної Європи та Балтії, щоб зміцнити і розширити Західний альянс. Також Джонсон повідомив, що із союзниками готує подальшу допомогу Києву і невдовзі розповість подробиці.
Світ мусить вивчити урок 2014 року. Якщо пам'ятаєте, Росія захопила Східну Україну і забрала Крим, але ми не зробили достатньо, щоб позбутися залежності від російських вуглеводнів. Нам потрібно знайти альтернативні джерела енергії, і ми повинні бути готові застосувати деякі дуже-дуже серйозні економічні заходи щодо Росії. Масштабними наслідками для російської економіки погрожує й об'єднання Великої Сімки. У разі нападу міністри фінансів країн G7 обіцяють діяти швидко, скоординовано та рішуче. Ми запевнили Україну, що й надалі підтримуватимемо її економічний розвиток і будемо стежити за її фінансовою стабільністю. Росія має знати, що у відповідь на порушення міжнародного права чи кордонів України буде швидка спільна реакція. Вторгнення до України можливе вже за 48 годин, кажуть у Лондоні. Тож заплановану відпустку за кордоном скасував британський міністр оборони. В інтерв'ю Sunday Times Бен Воллес порівняв нинішню ситуацію з початком Другої світової війни. Мовляв, жодні дипломатичні зусилля та поступки Адольфу Гітлеру не зупинили його перед розв'язанням війни. І так само російський президент може віддати наказ про напад, попри всі зусилля Заходу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Одна людина загинула, майже два десятки поранені внаслідок залізничної аварії на півдні Німеччини. Поблизу Мюнхена на великій швидкості лобом у лоб зіштовхнулися два потяги. На момент зіткнення у вагонах їхало близько сотні пасажирів. На місці працюють понад 200 рятувальників. Аби дістати машиніста та одного з пасажирів, довелося розрізати металеві уламки. Рух на ділянці призупинили, причини аварії з'ясовують. Майже 30 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 305 пацієнтів померли, одужали понад 23 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві – майже 5 тисяч на добу. Далі йдуть Дніпропетровщина та Харківщина, повідомили Міністерство охорони здоров'я. Так званий конвой свободи, незгодний з коронавірусними обмеженнями, прибув напередодні до Брюсселя. На акцію протесту європейців надихнули канадські далекобійники, які вже другий тиждень блокують Отаву. Чи вдалося демонстрантам узяти в облогу ще й столицю ЄС, розкаже Олена Абрамович. Блокпости на головних дорогах, що ведуть до Бельгії, та перевірка всіх вантажівок, трейлерів, автобусів і легкових авто. Таких заходів бельгійська влада вжила ще в неділю, готуючись до приїзду так званого «конвою свободи» до Брюсселя. Усіх, у кого поліція помічає прапори, плакати чи якусь символіку, що свідчить про намір взяти участь у протесті, розвертають ще на в'їзді до столиці. Якщо ж демонстрантів на автівках виявляють уже в Брюсселі, то пропонують вибір – або їхати на спеціально відведені паркування, або на добу за грати. У Єврокварталі, на який, власне, націлені демонстранти, теж підготувалися заздалегідь. Тут паркани з колючим дротом, чимало поліцейських, напоготові водомети, і залишаться вони тут щонайменше до ранку вівторка. У понеділок конвой свободи планував заблокувати головні дороги, які ведуть до євроінституцій. Бельгійська влада оголосила підвищений рівень готовності правоохоронців та заборону на демонстрації в цій зоні на дві доби. Піший протест у парку поряд з євроінституціями, щоправда, не розганяли. У такий самий спосіб від блокади у вихідні врятувався й Париж. Право на демонстрацію та свободу думки є конституційно гарантованими в нашій республіці та в нашій демократії, але не блокування в'їзду чи виїзду інших осіб. Французька поліція розвернула півтисячі автівок на в'їзді до Парижа. Понад 300 осіб отримали штрафи, півтора десятка – затримані. Чимало людей вийшли на пішу акцію під Тріумфальною аркою та їх розігнали сльозогінним газом. Після невдачі в Парижі та в Брюсселі конвой свободи збирається спробувати заблокувати Страсбург. Цього тижня там засідає Європарламент. Саме на європейських чиновників демонстранти покладають відповідальність за коронавірусні обмеження. Ми хочемо звернутися до всіх людей у світі. Час прокинутися. Не можна більше все це терпіти. Треба діяти. А канадська влада намагається виманити демонстрантів із центру Отави всіма можливими способами. Усі навколишні кафе зачинені, щоб їм ніяк було поїсти. А рахунки, на які охочі підтримати конвой свободи, переказували кошти з усього світу, заблоковані. Олена Бра...
Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Про популярних чекаських пінгвінів напишуть книжку. Тваринки стали відомими на весь світ ще торік у березні. Завдяки чому вони прославилися та про що саме напишуть книжку – далі в сюжеті. Ці двоє, Едвард та Енні, стали відомими не лише для жителів американського міста Чикаго. Завдяки відео з їхніх прогулянок тамтешнім океанаріумом, ще торік, коли заклад був закритий для відвідувачів через пандемію, вони підкорили соцмережі і стали відомими всьому світу. А вже невдовзі ці пінгвіни стануть головними героями книги. Називатиметься книга, як і її ключові персонажі – Едвард та Енні «Пригоди пінгвіна». І розповідатиметься в ній про подорожі цих двох мандрівників. Зокрема, про те, з якими саме труднощами стикалися Едвард та Енні, та загалом, який світ їхніми очима. Авторка книги Карін Ріва-Денейра стверджує, її історія буде цікавою для всіх – і дорослих, і дітлахів. Я ніколи не думала, що пишу книгу для дітей, бо впевнена, що ця історія подарує позитивні емоції багатьом родинам. Йдеться не лише про дітей, а й про дідусів та бабусь. Саме тому я презентую свою працю не лише як дитячу. У Чикаго, окрім океанаріуму, Едвард та Енні встигли відвідати футбольний стадіон і навіть музей, у якому вони мали змогу побачити рештки динозавра. Працівники звіринцю, де живуть пінгвіни, своїх маленьких друзів жартома називають гідами. Мовляв, з їхньою цікавістю до всього, скоро Едвард та Енні зможуть проводити екскурсії людям. Вони постійно кудись ідуть і щось дивляться. Саме тому Едвард та Енні нині часто їздять на екскурсії. Дуже допитливі тваринки. І ця риса добре впливає на їхній розвиток. Поки що невідомо, про які саме мандрівки у своїй книзі розповідатиме авторка. Реальні чи вигадані? Карін Ріва-Денейра стверджує, після виходу книги Едвард та Енні можуть стати для людей чимось більшим, аніж просто пінгвінами. І можуть навіть увійти до історії. До речі, перші примірники книги в США з'являться в продажу вже на початку березня. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Свіжа порція новин буде вже від Катерини Сривкової о півдні. А я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня.